Друзі, привіт! Зараз на цьому відео я хочу з вами розглянути чобітки для хлопчика від бренду Oshkosh. Модель завищена, гарне поєднання кольорів та матеріалів, що робить взуття дуже стильним. Добре фіксують ніжку за допомогою ліпучки та засідки з боку. Шнурівки не регулюються. Всередині м'які. Підошва виготовлена із гуми, є досить цупкою та гнучкою. Добре підходить для активних ігор дітей. Якщо вам сподобались такі практичні та модні чобітки, ви можете замовити їх в нашому інтернет-магазині ilomami.com.ua. Для того, щоб не помилитися з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую усім за увагу, хорошого вам дня!